Ось ці 6 автобусів марки Mercedes-Benz поїдуть за понад 1000 кілометрів до громад Чернігівщини, Сумщини та Харківщини, де після деокупації потреба у транспорті неабияка. Автобус хороший, це звичайно, а те, що це допомога надійшла якраз той час, коли вона дуже-дуже необхідна. Можливо, ви чули, декілька днів назад у нас були дуже великі бомбардування саме центру міста, у нас якраз були розбомблені школи, розбомблені житлові будинки, поліцейська дільниця, і тому велика проблема зараз навіть не те, що там дітей до школи довозити, а іноді деякі населені пункти не можемо ні хліба, ні продукти діставити. Ми говорили про те, що можливо буде далі допомога, зокрема, нас дуже цікавить комунальна техніка і обіцяли, що можливо також допоможе. Потреби міста Охтирки досить великі, оскільки місто Охтирка, мабуть, єдине місто, яке було зруйноване авіаційними бомбардуваннями. І про нього перший місяць чули всі, на сьогодні, на жаль, забули всі. Потреб багато: і сміттєвози, і екскаватори, і крани, шредер. У нас у громаді комунальних автобусів 4. Потрібно нам їх більше 10, оскільки значну частину перевезень виконують приватники. Даний автобус, я думаю, що буде два варіанти. Або це буде комунальний автобус, який буде перевозити там пільгову категорію населення, а найбільш ймовірно, що це буде автобус, який буде перевозити школярів. Автобус планується для забезпечення підвозу школярів у заклади освіти. Чому? Тому що зараз, як у закладах освіти, це дуже актуально, це дуже необхідно і дуже потребує наша громада. Цей автобус буде слугувати для підвозу людей по нашому маршруту, по нашій громаді. В нашій громаді мешкає 30 тисяч населення, вона дуже велика, 39 населених пунктів себе включає, але в нас дуже велика кількість переселенців, людей, які тікали від війни. Проблеми стосовно перевезення, сполучення із містом, з лікарні, з центром надання послуг і рештою таких органів, які потрібні людям повсякденному життю, було дуже важливим. Один автобус залишиться в Закарпатті. З Ужгорода одразу вирушив у Колочаву. Колочаська територіальна громада сама за протяжністю дуже протяжна і велика відстань між школами. Тому даний автотранспорт нам дуже потрібний для підвозу учнів. Ключі та документи на автобуси передав представникам громад особисто заступник міністра зовнішньої економіки та закордонних справ Угорщини Левенте Модьор, який перебуває з візитом у Закарпатті. Вчергове передаємо вам допомогу. Це далеко не перша партія під час війни для наших українських друзів, для закарпатців. Для Угорщини це абсолютно природно допомагати друзям в скрутній ситуації, у біді. Левенте Модьор наголосив, що за час війни майже 2 мільйони українців виїхало до Угорщини, де отримали все необхідне у рамках гуманітарного партнерства між країнами. За підтримку подякували керівництво Закарпаття. Постійна турбота від Модьор Левенте, других угорських політиків. Ми можемо сказати, що це цей рік Угорщина була поруч з нами, поруч з нашою державою і продовжує бути поруч з нами. Буде перший продовжує в всіх містах Угорщини продовжує безкоштовний проїзд для українців. Далі ще на рік. Українці відчувають підтримку в Угорщині. Ми не втратили попри війну жоден європейський проект. Це сміттєпробний завод в Яноші, це і обладнання для обласної лікарні, яке потрібно сьогодні для військових. Угорська держава відновлює інфраструктуру в деокупованих територіях Київської області. Постійно приходить допомога. Як ви знаєте, з початку війни, коли Росія підступно напала на Україну, величезна кількість транспорту, в числі і шкільних автобусів, була вилучена для Збройних сил України. Коли відновився учбовий процес, коли у нас є деокуповані території на півночі, на півдні, на сході, коли люди повертаються додому, їм потрібна допомога. Ми оперативно проговорили, яка ще потрібна техніка їм для того, щоб вони найскоріше відновили спокійне, мирне життя на своїй території. Пан Левенте радо погодився в даному випадку допомогти і долучити найбільшу кількість територіальних громад Угорщини. Загалом 14 автобусів планують передати угорці у пакеті гуманітарної допомоги. Решта підженуть найближчим часом.